Вітаю всіх, хто нас дивиться. Що робити сільській громаді, якщо грошей на вирішення соціальних проблем немає? Про це говоримо у сьогоднішній нашій програмі. У нас у студії пан Ігор Стефанів, координатор Тернопільського обласного ресурсного центру громад. Пан Григорій Монастирський, доктор економічних наук. В іншій студії у нас знаходяться теж гості. Це пан Микола Коломоєць, Якимівський сільський голова Лановецький район, Андрій Скібньовський, голова Староскалацької сільської громадської організації «Медобори», Світлана Пастух, голова громадської організації «Відродження 2012» села Зубрець. Отож, усіх вітаю на студії. Почнемо з того головного нашого питання, яке означено нашій темі. Є в кожному селі соціальні заклади. Це і школи, і ФАП, і будинок культури. Не завжди є кошти в бюджеті, щоб ці заклади утримувати в належному стані. Окрім того, ще є інші соціальні питання, які потрібно селу вирішувати. Як це зробити, якщо грошей немає, якщо з державного бюджету теж коштів неможливо отримати? Які є шляхи на сьогодні в сучасному світі? Треба сказати насамперед, що стара система, радянська, яка була, це була так звана система патерналізму або утриманства. Ми звикли, що хтось повинен дати, але під лежачий камінь вода не тече. Ситуація змінилася. І ситуація змінилася докорінно. І тому і називається громада, спільнота, яка повинна спільно вирішувати свої проблеми. І, до речі, в цілому світі, в всіх європейських країнах, місцевих бюджетах коштів не вистачає. Тому що не державний бюджет, не місцеві бюджети – це не є бездонна бочка, де можна брати. Потреб дуже багато. І тому є дуже багато варіантів співфінансування, вирішення тих чи інших питань. Коли бере участь громада, коли бере участь місцевий бюджет, державний бюджет, якісь кошти міжнародних фондів, громадських організацій, і спільно вирішується та чи інша проблема. Ця практика поширена у світі, і, слава Богу, вона вже і пошириться і в Україні. Пан Ігор Стефанів має детальнішу інформацію про це, адже він є координатором Тернопільського обласного ресурсного центру громад. Отже, про які програми йдеться? Пане Ігоре. Наш ресурсний центр громад діє в рамках реалізації проєкту спільного Європейського Союзу і програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Ми працюємо в кожній області, в тому числі в Тернопільській, ще з 2008 року. І от наше завдання, якраз те, що ви сказали, це європейський досвід залучення громад до вирішення власних проблем впроваджувати на теренах України і, зокрема, на теренах Тернопільської області. Дійсно, цей перехід від тоталітарної системи, коли все було готове, до того, що громада сама повинна опікуватися своїм проблемам, дається нелегко. І, звичайно, ні держава, ні наш проєкт, ми не можемо вирішити одноразово всі ці проблеми. І нас не стоїть завдання всіх селах вирішити всі проблеми. Наше завдання стоїть активізувати ті громади, які проявили для цього саме більше бажання, і на їхньому прикладі показати, як можна залучати інші кошти, як можна власними силами вирішувати ту чи іншу проблему. Давайте зараз покроково розповімо про те, як можна включитися до такої програми. Яка має бути ініціатива, що воно має починатися? Перш за все, я хочу сказати, що це вже друга фаза проєкту зараз. Перша фаза у нас була з 8 по 11 рік. Ми відбирали тоді бажаючі райони спочатку на території області. Зараз в другій фазі... Відбирали бажаючі райони за якими критеріями? Одразу уточнюємо. Значить, була сформована для них форма заявки, і вони мали показати, по-перше, своє бажання працювати, свій досвід, який елементарний, далі свою можливість співфінансувати дані проекти і, відповідно, виконувати всі наші процедури. Співфінансування, про які суми йдеться, якщо одразу? Тобто, там ви вказували якісь межі, щоб там, не менше 10 тисяч? Ні, там... ми не вказували, це вони своє бачення ставили, а ми просто оцінювали, які можливості того чи іншого району. Але ми старалися брати не тільки по фінансових критеріях, а іменно по бідності того чи іншого району і наявності оцих невирішених проблем по 5 пріоритетних напрямках, де ми працюємо. Тобто, це в першій фазі була екологія, транспорт шкільний, енергозбереження, охорона здоров'я і комунальна сфера. Зараз
Тобто, насправді, найбільш проблемні сфери, які сьогодні не тільки в населених пунктах, типу село, селище, але і в районних центрах, містечках і містах. Ці проблеми завжди присутні. Зараз у нас вже немає шкільного транспорту, але з'явилися створені сільськогосподарські обслуговчі кооперативи. Тобто, ми, перш за все, оцінюємо проблеми в районі по цих напрямках і їхнє бажання і готовність, їхні можливості співпрацювати. Далі, коли вже район відібраний, значить, з ним підписується угода про співпрацю, і відповідно починається відбір сільських рад. Знову ж таки, в кожному районі, в даній фазі, другій, ми відбирали з 9 районів відбирали по 4 сільських ради на конкурсній основі. Вони подавали заявки, знову ж таки, ми дивилися, наскільки це дійсно проблемне село чи сільська рада, і теж оцінювали бажання і можливості для співпраці. Тобто акцент робився все ж таки на бідніших районах і на проблемніших селах. Тобто... Ми старались так робити акцент. Справа в тому, що коли вже сільська рада подавала заявку, вони вже бачили свої можливості, вони знали, що треба десь співфінансувати, вони знали, що треба людей організовувати, тому що ми це все говоримо на семінарах. І, можливо, той, хто не вірив у свої сили, вони навіть заявки не подавали. Тобто у нас не було 100% від цих районів, 100% від всіх сільських рад. Були бажаючі, серед них ми вибирали. Зрозуміло. Далі наступні кроки. Наступний крок, коли вже сільська рада відібрана, район відібраний, значить ми в тому селі, де ми визначили, значить, їдемо і пробуємо організувати збори. Тобто донести інформацію до людей. Ви організовуєте збори, чи громада сама організовує збори? Тут дуже важливо, щоб ми зараз нашим громадам інших сіл розповіли, які не є учасниками такої програми, розповіли про цей механізм. Ну, можливо, багато з них не повірили свої сили, а насправді є ці сили, і вони можуть таке зробити. Оскільки все-таки ми мали донести позицію донора до громади, обов'язково на цих зборах були присутні представники проєкту. Це обов'язкова умова, коли ми починаємо працювати. Але нам цікаві були такі приклади, що люди самі, коли почули інформацію, ще до нашого приїзду збирались, обговорювали, щось починаємо робити, щось будемо пробувати. Тобто ініціатива йшла деколи і від них. Але все рівно офіційні перші збори відбувалися обов'язково за нашої участі, тому що вони зазвичай завершувалися створенням громадської організації. Тобто ініціативні люди, які захотіли це, якщо підтримали ідею участі в проєкті, вони створюють громадську організацію. Це наша одна з наших умов створення громадської організації, тому що ми даємо кошти безпосередньо на громаду. Для цього вони мають бути юридичною особою, мати рахунок в банку, відповідно, щоб потім працювати на договірних умовах з підрядниками, з іншими структурами. Отже, ініціативою може бути не тільки сільський голова, ініціативою з боку громади, але і громадська організація. Тобто, якщо сільський голова не активний і чи не може зорганізувати людей, а є людина, яка це може зробити, вона створює громадську організацію і може зайнятися вирішенням певних цих питань з боку громадської організації. Я би сказав, не людина, а група людей. Група людей. У нас є випадки, коли, наприклад, сільський голова з різних причин не доніс цю інформацію до села, а вони знали, що це є. Тоді вони йдуть до нас напряму, ми кажемо, давайте через сільського голову, сільська рада подає заявку, вони всі спільно цю заявку готують і таким чином включається сільська рада. Деколи навпаки. Сільський голова дуже активний, хоче це, а потім він вже ініціює ініціативних людей, збирає навколо себе і гуртує громадську організацію. Тобто способи різні, головне, щоб були люди в селі, які хочуть щось зробити. У нас в іншій студії є учасники і якраз представники громадських організацій і сільський голова. От скажіть, будь ласка, звідки ви дізналися про цей проєкт? Звідки отримали інформацію? Ну, інформацію я, як голова громадської організації, отримала, не бувши ще головою, отримала від сільського голови. Ми за результатами конкурсного відбору у 2012 році наша Зубрецька сільська рада отримала можливість працювати у проєкті ЄС-ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Ну і, звичайно, як і в кожному селі, так і в нашому селі є безліч проблем, які потрібно було вирішувати. Сільський голова, повідомивши нам, що ми можемо взяти участь ось в такому проєкті, нас це зацікавило і сказав, що ми можемо працювати. Тоді ми призначили перші збори, тобто схід села. І на цей схід зійшлося багато людей? Чи все ж таки найактивніші? Знаєте, перші збори зійшлося дуже багато людей. Порядку
Ну, реєстрували ми було до 80 чоловік, ну, можливо, і більше було. А в селі скільки проживає? В селі проживає 594 дворі, двори, населення є понад 1000. Угу. Тобто все ж таки це найактивніше зійшлися на збору? Так, активно зійшлися люди, і в нас був представник з Тернополя, координатор, то був ще тоді Процик Роман, перепрошую, Олег Романович, і нас просто зацікавило, він нам повідомив про сам хід роботи в цьому проєкті, як ми маємо робити, сказав, що обов'язково мають бути зібрані кошти сільських людей, тобто кошти мають бути як від громади, так і вони дають нам свої кошти і з місцевого бюджету. Зрозуміло. Далі, як ви створили от громадську організацію? Цікавий процес, адже ну, ми знаємо, що у селах, в сучасних селах, ну, громадські організації зазвичай не створюються. Не є в обласних центрах, а районних центрах, але громадська організація в селі, яка активно діє, оце це вже важливий процес. Ну, ми розпочинали не на пустому місці. Справа в тому, що наш район вступив в першу фазу, і ми бачили приклади, як можна за допомогою громадської організації щось зробити. Тобто ви вже побачили, як інше село це працює? Так. І оскільки наше село також велике, перший схід села донесли інформацію, що можна зробити, якщо громада зорганізується. Мій попередник говорив про те, і ви говорили, що на схід села зійшли ініціативні люди. На наш схід села зійшло дуже багато людей, і розумієте, коли дуже багато є людей, тоді можна дуже тяжко прийти до спільної думки. Тобто, коли є тільки активні, з ними простіше спілкуватися. Ми зробили по тому по-іншому. У нас були вуличні комітети, і кожен вуличний комітет делегував своїх уповноважених осіб. Ну, у вас вже досить організована система, вся вже відпрацьована була. Ну, дійсно, так, наша сільська рада мала вже проєкт, бо до нашої сільської ради входять два села – Старий Скалат і Полупанівка. Є такий мальовничий куточок Полупанівка-Свята Гора. І от там ми будували хресну дорогу. Громада зорганізувалася і зробила хресну дорогу. Тобто ви вже мали досвід? Досить такої спільної праці так. І досить управління громадою. Так. І от після того, як були уповноважені з вуличних комітетів, утворили громадську організацію, ми створили ініціативну групу, яка донесла інформацію в кожен двір. Практично кожен двір був охоплений, ми розказували, що за собою несе цей проект, що можна зробити. І от під час обходу дворів ми встановили, що в нашому селі є найбільш актуально 16 питань. І от після того, як було одне найактуальніше питання, воно постало для громадської організації, щоб його вирішувати. Це найактуальніше питання було яке? А найактуальніше питання вийшло, що заміна вікон у місцевій школі. Зрозуміло. І ми його успішно вирішили. Гаразд, дякую. Запитання ще до сільського голови. Наскільки важко в сьогоднішніх умовах отримати інформацію про такі програми? Чи не важко? Я би не сказав, що сьогодні важко отримати інформацію про такі програми. Про такі програми ми знаємо. І якщо взяти нашу сільську раду, ми ще з 2008 року беремо участь в різних проєктах і брали участь і в проєкті місцевий розвиток, орієнтований на громаду. У 2008 році у нас була створена громадська організація «Татаринці». І ми взяли участь в проєкті місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Перший проєкт у нас був капітальний ремонт та придбання обладнання для ФАП села Татаринці. Ми взяли участь в ньому, виграли. І загальна вартість проєкту склала 135 тисяч гривень. Тобто це не мала сума для села? Ця сума, це була дуже велика сума і для підтримки соціальної сфери. Була велика проблема, яку ми визначили на зборах громадян. І громада визначила проблему, це капітальний ремонт ФАП. ФАП в нас був дуже в такому аварійному стані. І завдяки цим коштам, спільним коштам проєкту ПРООН, районної державної адміністрації і громади, нам вдалося зробити капітальний ремонт ФАПу, вдалося зробити підсилення фундаменту, замінити вікна, двері, утеплити ФАП, зробити газифікацію ФАПу.
Також перекрити дах, і ще частина коштів лишилася для того, щоб придбати обладнання для ФОАП. Проект реалізовано було в 2010 році. Гаразд, дякую. Повертаємося до наших кроків до отримання коштів від цих програм, участі у цих програмах. Скажіть, будь ласка, ну уявімо собі, що сільський голова не чув про ці програми. Як йому дізнатися? Є в інтернеті сторінка, є якась інформація? Звичайно, є сторінка в інтернеті, є інформація в пресі, знають в кожному районі, що такий проєкт в області діє. Це маєте на увазі в кожному районі, це райдержадміністрації і районні ради? І районні ради, так. Для них завжди проводиться на початку кожної фази, відповідно, засідання обласної координаційної ради, де доноситься подібна інформація. Зараз в другій фазі вже легше, тому що завдяки і вам, і вашим колегам-журналістам ця інформація доноситься періодично через обласне радіо, обласне телебачення, через газети і в районах, і в області. Тобто зараз інформація є. Якщо порівняти з тим, як ми починали в 2008 році, коли взагалі не знали, що це таке, як воно буде працювати, то, звичайно, зараз набагато легше. І то, що зараз немає проблем ні збори скликати в селі, практично в другій фазі ми ні одні збори не переносили. Ми приїжджали в село, і завжди була явка така, яка необхідна для початку роботи. Практично не було проблем від громади зібрати гроші. Тобто зараз інформація вже краще, і відповідно це полегшує нам роботу. Звичайно, зараз є другі проблеми, в нас складніші проекти, в нас більше проблем зараз в державі з виділенням коштів, але відповідно ми і ці проблеми спільними зусиллями вирішуємо. Зрозуміло. Як вирішується в інших населених пунктах, які взяли участь у цих програмах, проблеми, які вони визначили як найголовнішими, ми зараз можемо побачити. Попрошу режисера підготувати цей матеріал до ефіру. І переконаємося, що ці програми є результативними для громади і, можливо, на даний момент один з найкращих способів вирішити соціальні проблеми самостійно. Будь ласка. Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Під такою назвою в області, починаючи із 2011 року, діє проект, спрямований на проблему енергозбереження. Реалізація відбувається через співфінансування ЄС та програми розвитку ООН, кошти громад, районного бюджету і спонсорські. Для участі у другій фазі проекту відібрано 9 районів області і 37 місцевих рад та створені громадські організації. У Теребовлянському районі у рамках цього проєкту завершені 2 об'єкти. Ще на 2 роботи тривають. Подібні програми міжнародні впроваджуються давно вже і в Європі, і в інших країнах. І тому, коли проєкт почав працювати в Україні з 2008 року, один з напрямків був просто енергозбереження, енергозберігаючі заходи. Ми в першій фазі реалізували 63 проєкти. З них більше половини якраз стосувалися енергозбереження в школах, дитячих садках. Після того, коли ще більш гострою стало питання енергозабезпечення, у нас з'явилася можливість в другій фазі проєкту реалізовувати інноваційні проєкти з використанням відновлювальних джерел енергії, реконструкцією системи опалення, реконструкцією котелень шкільних і тому подібне. І ці інноваційні проєкти, які зараз впроваджуються 6 пілотних області, частка наша там значно більша, вже не 10 тисяч доларів, а 20 тисяч доларів. Відповідно, менший внесок громади, але ці проблеми потребують особливої гострої уваги. Вони потребують більших зусиль для того, щоб і підготувати документи, і вже реалізувати проєкт, знайти кошти. І ми вдячні тим районам, в тому числі і Триболянському, де ми зараз знаходимося, де влада зрозуміла це, відповідно підтримує ці пілотні проєкти. В цілому, в другій фазі нашого проєкту ми реалізовуємо зараз, десь будемо реалізовувати порядка 60 проєктів загальною вартістю 9 мільйонів гривень. В першій фазі загальна сума була 10 мільйонів, зараз 9 мільйонів. Але для нас головне тут не стільки сума витрачених наших коштів і коштів бюджету і громади, як те, що практично за першу і за другу фазу ми вирішимо в селах області більше 120 проблем. У Дарахівській загальноосвітній школі навчається 292 учні. Взимку їм доводилося мерзнути у холодних класах. Хоча школа газифікована, вікна, які не міняли ще з часу побудови, тобто з 1964 року, пропускали тепло. Тепер, коли завдяки проєкту «Місцевий розвиток зорієнтований на громаду» у школі замінили понад половину старих вікон на енергозберігаючі, сподіваються, що дітям буде тепло тут навчатися. Бувало, що і 16 градусів, і 17. Тобто досить так прохолодно. Так, так.
І тим більше, що дуже часто були поломки у паливній системі, і це створювало труднощі. Девіз «Разом дієвіше», він дійсно має місце зараз, тому що об'єднуються спільні зусилля і громадськості, і фермерських підприємств, і влади. І це, звичайно, дуже багато значить. Коли люди бачать результат, вони більше включаються у цю роботу і вірять у те, що можна щось змінити. Якщо брати в загальному на всіх жителів села, то проєкт виносив 166 гривень. Але так в цілому сім'ї, від сім'ї в нас 160 гривень внески були. Від кожної сім'ї, а там вже залежно, незалежно від того, скільки дітей в сім'ї, чи двоє, чи троє. Але були люди, які давали більші кошти. Хтось в силу того, що нема такого дома матеріального статку, давали менше, але в цілому відгукнулися всі. Завдяки реалізації проєкту ЮЕС у школі також міняють систему опалення. Стару котельню переобладнують на більш економну – на палетах. Загальна вартість проєкту – 230 тисяч гривень. Після тривалих організаційних робіт жителі все ж відгукнулися. Адже ООН надає лише частину коштів, решта – спонсори і районний бюджет. 5% від суми має зібрати громада. У нас були залишок грошей, не залишок, а ті гроші, котрі люди здавали, підключаючись до газу, ми їх теж сюди використовували. І на сьогодні ми маємо вже стільки замінено вікон, але 140 вікон – то не так просто. І ми дякуємо, завдячуємо і людям, які відгукнулися, які дали ті кошти, які підтримували нас. Хочемо подякувати районній владі, що теж немало, не багато в такий тяжкий час районному бюджету дали 30 тисяч. І то є, ну, будемо казати, немаленька сума. І дякуємо і Рибку Юрію Івановичу, який допомагав нам в документації. Дякуємо Бігалюку Степану Пилиповичу і Михайлюку Дмитру Васильовичу і всім, хто нас підтримував, і Донецькому Володимиру Володимировичу, начальнику фінансового відділу, і, нам казати, всім, хто нам допомагав. Працюючи вже третє скликання, я буваю на нарадах і весь час чула, бо район вже давніше в наш район кілька школ зробили. І знаючи, що в нашому селі дуже велика проблема зі школою через те, що я тут живу і працюю. І так було, що зимою температура дітей і температура повітря всередині в класах була 15 градусів, що ми закривали школу. Це було болючіше питання, як попасти нам в цей проєкт. Але так як ми дуже довго вели газ в селі, і ми завершили тільки в 9-му році газифікацію, чи не було часу, чи що ми пізніше? От ми вже одні, десь будемо казати, така найбільша школа в районі, мала би скоріше десь попасти в той проєкт, бо була потреба і необхідність. Але ми дякуємо Богу за те, що ми встигли, будемо казати, і на сьогодні ми в цьому проєкті працюємо. Через те, що коли в нашому спортзалі під час злив повністю заливало водою, і, будемо казати, працювали ми, коли розпайовували колгосп, приводили сюди цілу комісію і сесію, і просила людей, щоб ті свої майнові внески дати на вікна, хоч в спортзал, ну, відмовилися в той час, вони собі забирали ті майнові паї, то не так, то вже з того виходить, що не так просто з людьми працювати, бо село велике. І ясно, що серед людей все є двоє-троє людей. Більшість то людей розуміє, котрі є діти, котрі внуки є в школі, а в кого нікого немає, то й не годні зрозуміти, що така є необхідність. Але, будемо казати, працюючи з людьми, і якщо працювати, то завжди спільну мову знайдеш. Реальний результат економії від заміни вікон і дверей відчули у школі сусіднього села Хмелівки, де навчається менше 100 учнів, а навчальний заклад розрахований на 390. Замінили якраз ці вікна по всіх навчальних кабінетах, де є діти, тому що школа надзвичайно велика, школа має 2,5 тисячі квадратних метрів, і фактично третина школи не використовується, де є діти, де є на коридорах, всюди замінені вікна. Після того, як було замінено вікна на пластикові, приблизно відсоток економії становить близько 17%. Це, безумовно, є великий плюс. І хоча нам вже 2 роки підряд скорочують використання електроенергії, ми щороку вписуємося в цей ліміт. Щороку вистачає. Ми на 10. Якщо до заміни вікон температура була в середньому 12
градусів, то зараз 18-19 градусів. Проект був втілений раніше, у першій фазі. Нині у селі розпочали вже другу – капітальний ремонт ФАПу. Замінено 3 вікна, зроблено в 3 кімнатах, зроблено стяжка, замінено 6 дверей. І зараз вже цього тижня приїжджають, почнуть робити ремонт, продовжувати ремонт. Гроші виділили, наша обласна адміністрація минулого року виділила 10 тисяч, а районна цього року 42 тисячі 400 гривень на цей. Зібрано 5 тисяч, зібрано з населення. Якраз ці проекти дають дуже добре та згуртованість громади. Громада тут в ФАПі замінила за свої кошти, вставила опалення, газове опалення. Повністю проект все за свої кошти зробила. Громада відновила тут водопостачання. Так як тут колись була вода, потім після розпаду води не було. Зараз відновлено воду і в ФАПі відновлено, відновлено внутрішню туалет, вбиральню внутрішню, і також зроблено для будинку культури. Спочатку люди не повірили, що в село прийшов такий проект, встановлення, люди вибрали встановлення вікон в школі, але потім, коли вже вибирали голову, вибирали там бухгалтера і всіх тих членів, які потрібні були для співпраці. Ну і люди, як почалася вже робота, люди повірили, що вже якась робота йде, щось почали робити, щось почали знімати вікна, вибрали підрядчика, який би працював з нами, і люди повірили. Почали збиратися збори, приходити люди інтенсивно на збори. Власне, вони вибирали, що би треба було зробити для села. Але як вже виграли другий проєкт, то люди вирішили, що треба капітальний ремонт ФАПу. Марія Носко працює тут з 1996 року. Каже, раніше фельдшерсько-акушерський пункт практично не опалювався. Раніше умов, то можна сказати, не було аж таких, вікон не було, тепла не було, опалення, таке було опалення, що добре не опалювало. Тепер є конвектори, газ провели, підлоги попереливали, бо паркет заломлювався. Люди задоволені, можуть роздітися, покапають їм тут уколи, тепло, дітей приводять, можна дитину розібрати. Головна мета проєкту – вирішення проблеми енергозбереження. В області уже розпочали нові проєкти із впровадження альтернативних джерел тепло та енергопостачання. Зокрема, це освітлення вулиць, використовуючи енергію сонця. Це для нашої області зовсім нова справа. Тут багато технічних різних моментів, крім того, що чисто організаційних і залученням громади. Але ми надіємося, що якщо успішно ці громади спрацюють в Кременецькому і Бучицькому районі, то подібні технології ми зможемо впроваджувати під час третьої фази в інших селах. У нас немає можливості десь будувати міні-електростанції, але разом з тим є можливість використовувати електричну енергію по новітніх технологіях, встановлювати електроакумуляційний обігрів, який є зараз надзвичайно вигідною видом опалення шкіл. Ми це будемо пробувати робити в селі Уліїв Зборівського району в даному році, а в наступні роки, можливо, інші села теж захочуть себе такі проекти реалізувати. Труднощі відчувалися тоді, коли це було першого року, бо зустрічалися у селах, скликали сільські громади, намагалися переконати зміст і мету даного проєкту, з якою метою ми заходили в село, що ми будемо робити, які проєкти ми готові брати для того, щоб освоювати, і мати в першу чергу від цього економічний енергозберігаючий ефект. Було непросто, скажу відверто, але із часом, особливо на другий, на третій рік роботи проєкту, ми відчули, що окремі сільські громади в особі сільських голів мали великий інтерес у тому, щоб саме проєкт цей зайшов у їхнє село. На сьогоднішній день маємо більше 10 проєктів вже, які освоєні, зокрема в галузі освіти це 10,3 по охороні здоров'я. Думаю, що і надалі будемо спільно співпрацювати з даним проєктом, з головним координатором даного проєкту, з Ігорем Степановичем. Думаю, що тут співпраця є нормально налагоджена, і свідченням тому є активність громад в тих селах, де ми працюємо. Ті зобов'язання, які на себе бере районна державна адміністрація, районна рада, яка у цій частині намагаємося виділяти кошти, ту, яку є необхідно для освоєння проєкту. Схожі проєкти із заміни вікон та дверей у школах реалізували у Ласківцях і Підгайчиках Теребовлянського району. Працюємо спільно із спонсорами і завдяки проєкту Провонівському велика робота проведена.
зокрема, спрямували ту роботу кошти на школу, бо школа – одна з найважливіших об'єктів в селі. Але поряд з тим ведуться другі роботи на місцевому рівні. Енергозбереження – це важливе питання. І, наприклад, навіть така дрібниця, як перемонтувати замок чи дішибку ставити, це вже от перші кроки до енергозбереження. Не завжди треба чекати на ті гроші, котрі спрямовуються, великі гроші, десь звідки хтось дасть. Можна своїми силами багато робити. Наша організація налічує 120 чоловік. Звісно, що ці 120 чоловік з цими активними членами, вони долучилися. А так ми робили анкетування, то десь 380 чоловік взяли участь у опитуванні, анкетуванні. Далі якісь є швидкі проекти на реалізовані, в яких ви хочете взяти участь і далі? Ну, як бачите, наша школа є дуже стара, їй вже понад 180 років. І проблем у нас є дуже багато. Ми б ще хотіли дах поміняти, бо в 2000 році стихія дуже пошкодила. І так ми по мірі можливостей могли те, що замінили. У нас ще є спортивний зал. Наша школа не має спортивного залу. Ми теж там би хотіли провести опалення в першу чергу і зробити там ремонт. Ну, а так багато в нас ще є проблем таких в селі. Дуже щиро вдячна тому керівникам, що нас включили, в першу чергу нашим місцевим, сільському голові Ігорю Степановичу, і що вони нам допомогли, втягнули, зібрали ми ту організацію, зокрема Людмилі Васильівні, яка дуже приклала багато зусиль, праці, ми їй допомагали, ну, громаді села, спонсорам, які нам допомогли. Сьогодні нам приємно прийти до школи. Школа наша старенька, але весела. Весело, тому що ті вікна білі вже стали, і двері, а підлоги отеплені, ще дітям буде приємніше. Ми чекаємо 1 вересня, коли наші діти прийдуть, сядуть за парти, здорові, оздоровлені і в такій світлі класі. Організатори кажуть, спільна справа дозволяє зорганізувати громаду, повертає людям віру у їхні сили та допомогу небайдужих. Отже, ці проекти, як вже було сказано у цьому відеоматеріалі, повернули довіру громади у те, що вони можуть щось зробити, якщо вони будуть ініціативними. І ми ще бачили такий, значить, неодноразово люди наголошували на тому, що спочатку вони не були впевнені. Вони не були впевнені, лише почали довіряти і, напевно, і активніше підключатися до роботи вже після того, коли були якісь перші паростки вже документації проєкту і все, що вони зрозуміли, що це є реальність. Питання свідомості, напевно, є дуже важливим, адже коли вже зроблено щось, так, от тут вже говорили у студії, що починали не на голому місці, бо бачили, як інші села робили, то це вже ламає свідомість інших людей. І вже не буде цієї позиції «моя хата з краю». Наскільки проблема от самоорганізації і свідомості те, що я маю на увазі громаду, там, сільського голову, не можу вирішити якихось питань у населеному пункті, якщо держава їх не може вирішити. Наскільки це складно сьогодні от людям пояснювати? Пане Голові, пане Ігоре. Фактично постійно спілкуюся з сільськими головами, коли читаю лекції на курсах підвищення кваліфікації для них. І є декілька категорій сільських голів. Є такі, які постійно нарікають, що немає коштів, немає що робити. Є сільські голови, які шукають можливості, як сьогодні говорили, що можна через різні варіанти зробити. І є третя категорія, яким байдуже. Якось воно буде, якось добуду свій термін. І, мабуть, змінити свідомість членів громад, не лише сільських, але й міських, фактично змусити їх відчути себе елементом цієї спільноти дуже важко. Але саме ось такі приклади, успішні проекти дають змогу показати, що щось можна робити. Але ще одне, мабуть, тут велику роль повинні відіграти районні і обласні ради. Як завжди, мене повинні працювати сільськими головами, сільськими і громадами. Головами, так, з громадами, тому що яка функція основна районних і обласних рад? Це надання методичної допомоги і забезпечення координації рад базового рівня. Ради базового рівня мають дуже багато проблем. І за тими проблемами вони можуть навіть не побачити ці можливості. А саме районні і обласні ради повинні сприяти ось реалізовувати такі проекти. Ви уточнюєте зразу запитання, коли починали перші проекти і зараз, коли долучаються нові населені пункти, залучаєте якісь особливі прийоми переконання, що це ефективно,
це дасть вам можливість зробити це і це. Але треба тільки самоорганізуватися і довіритися. Ну, в першій фазі, коли ми демонстрували людям ефективність цих підходів, в нас не було ще власного фільму. Ми показували приклади з інших областей. Але ви знаєте, коли він бачить десь там на Житомирщині, чи Чернігівщині, чи в Криму, це там. Тут немає. Значить, це не завжди діяло. Значить, і коли ми почали працювати з першими громадами, ми старалися так кожному дати рівні можливості, навчити, швидко допомогти і так далі. Але побачили, що воно все йде досить повільно. І тоді ми підійшли чисто по-українськи. Тобто, дивимося, хтось краще хоче. Ми йому швидко допомогли, він реалізував свої проекти, свої ідеї. І тоді сусіднє село вже бачило, що воно працює. Тобто, мене колись на прес-конференції запитали, як ви європейські підходи впроваджуєте, то ми так і сказали, українськими методами. Тобто, показали, щоб сусіда краще, значить, і потягнулися інші. Але я ще хочу продовжити ту думку про те, що щоб громада повірила в свої сили, важливо, щоб її підтримали. Так, вони зібрали свої гроші, вони створили громадську організацію, але вони стикнулися з технічними проблемами. Допустимо, зараз будівельні норми досить складні, і навіть на такі невеличкі проекти в рамках 100 тисяч треба маса технічної документації. Якщо нашу документацію, допустимо, я допомагаю як координатор, то тут їм потрібна допомога від влади. Це раз. І в тих районах, де більше ця допомога відчувається, відповідно, і більше ті райони, робота йде. Більше робота йде, і ми, відповідно, ті райони і ті громади підтримуємо. І другий момент організаційний, теж зараз дуже, ви знаєте, всі проблеми з проплатами державних коштів. Знову ж таки, де райони відноситься до цього більш відповідально, більше допомагають громадам, значить, там громада теж стає більш організованою, тому що вона бачить, що вона залишилась не одна, що в такий непростий час їй допомагають, значить, тоді людям теж самим щось хочеться робити. І крім того, коли бачаться зусилля громади, то і місцеві спонсори, вони активніше підтримують. Якщо вони бачать, все взаємопов'язано. Так. Скажіть, будь ласка, скільки сіл сьогодні вже підключені, чи були підключені до проєкту? Скільки сіл Тернопільщини були охоплені цим проєктом? Ви сказали, що вдалося вирішити 120 проблем, а... Ну, частина сіл, значить, у нас такий підхід проєкту. Якщо громада активна, ми стараємося стимулювати додатковим проєктом. Тобто серед тих 120 названих, повторно, скажімо, мікропроєктів, там десь проєктів, певно, з 15 є повторно. Зрозуміло. Окрім того, коли вже програма виконана, проєкт зроблений, є, напевно, вже бажання у громади робити ще щось, навіть якщо проєкту немає. Тобто зміна свідомості і самоорганізації має свої наслідки. От на студії є представники, які вже виконали свої програми. Скажіть, будь ласка, після того, коли вже зробили програму, виконали програму співпраці, вклали там свої гроші, далі от немає програми. Що кому вдалося зробити вже без допомоги власне Європи, а власними зусиллями? Ну, знаєте, можна зараз пройти повз школу і побачити, що вона з такого сірого будинку перетворилася в такий гарний палац. І можна було скласти руки, мету досягли, і на тому кінець. Але тут можна говорити ось про які речі. Коли подивитися на школу, то школа на даний час замінена 120 вікон. По нашому проєкту ми замінили 92 вікна. А решта, коли побачили, що роботи йдуть, ми маємо гарного нашого випускника, який взяв в оренду землі, і коли він побачив, що в школі щось робиться, то він нам допоміг 10 вікнами. Багато нам допоміг сільський голова. Він не сидів на місці, він в кожне буквально питання влазив і старався допомогти рішити ті питання. От Ігор Степанович сказав, що перший проєкт, там не було стільки паперотворчості, скільки виникло проблем у другому проєкту. Бо треба було, отут мої колеги, напевно, підтвердять, треба було дуже багато дозвільних документів. Навіть сам, коли був в першому проєкті сам кошторис чи проєкт, його не треба було проводити експертизу, а в другому етапі це було обов'язково. Ви кажете, що громада сама зробила. Ось минулого року у нас був хороший меценат, який допоміг придбати 20 вікон. Тобто до активності громади завжди придивляються, так. І якщо бачать, що громада активна, то і хочеться їй допомогти. Навіть коли нам привезли 20 вікон, то тих 20 вікон треба було встановити, а треба ще було до тих вікон і відливи придбати, бо ми її не мали, і підвіконники.
І громада не сиділа на місці, громада знову зорганізувалася, були зібрані кошти, все пройшло через збір тих коштів, через засідання, і ми успішно вирішили цю проблему. Більше того, ми мали навіть надлишок коштів, і нам за ці кошти через громаду вдалося встановити в школі внутрішню каналізацію, бо була проблема. Але ми зараз говоримо більше про матеріальне. Знаєте, я можу зараз в даному випадку сказати, що за минулий опальний сезон оці заміна цих вікон вже нам зекономила 10 тисяч кубів газу. Якщо бюджетні організації платять за один куб по 5 гривень, то можна порахувати, яка є економія. Але я ще не в цьому бачаю великий плюс. Я бачаю плюс в іншому. Я побачив, що наше село згуртувалося. Громада сама згуртувалася. І громада тепер може вирішувати багато проблем. До нас підтягується і інше село. От зараз здійснюється проєкт за рахунок кошти сільської ради. Це за встановлення нової опальної системи в Полупанівці. І там також громада, маючи досвід нашої громади, вона успішно цей проєкт, я думаю, що здійснить. Участь в двох проєктах ПРООН дуже велику роль відіграла для нашої громади. Як вже сказав мій попередник, громада згуртувалася і сьогодні не сидить склавши руки. Після цих участів двох проєктів мені як сільському голові стало значно легше працювати в громаді. От, наприклад, без допомоги ПРООН в громаді вдалося за короткий термін часу після участі проєкту, маючи вже великий досвід і віру в власні сили, дещо зробити самостійно. Наприклад, це реконструкція опалення в дитячому садку. За рахунок коштів бюджету сільської ради було придбано матеріали, а вже за рахунок громади і за допомогою громади робилися всі ці роботи і оплачувалися всі роботи по реконструкції цього опалення. І я як сільський голова дуже дякую нашій громаді за розуміння і підтримку в цих і інших питаннях, і особливо за фінансову підтримку цих робіт. На сьогоднішній день за кошти громади робиться вже косметичний ремонт і ремонт в церкві Святої Трійці в селі Татаринці. Так що то є великий досвід і великий плюс для громади участь в цих проєктах. Успішно завершивши другу фазу проєкту «Енергозберігаючі заходи», у Зубрецькій школі по заміні вікон ми поклали в школі 61 вікно, як вже було сказано, і подали заявку у третю фазу. Ми виявилися щасливчиками. Ми пройшли у третю фазу. Назва нашого мікропроекту – «Інноваційні енергоефективні заходи вуличного освітлення села Зубрець Бучацького району Тернопільської області. Модернізація вуличного освітлення з використанням ВДЕ – енергії сонця». Зараз ми працюємо по цьому проєкту. Ми вже підготовлена документація, вже є складений проєкт. І це є інноваційні форми роботи, які вперше, напевне, взагалі в Тернопільській області наше село буде перше, яке буде освітлене. Це є дуже приємно. Яке буде освітлення завдяки сонячній енергії. Так, завдяки сонячній енергії. Ще міста не перейшли на альтернативні види освітлення вулиць, а село Зубрець перейде. Так. Ну, підсумком нашої роботи у нас був такий вислів. Невирішуваних проблем не буває. Головне – правильно діяти. І чого ми чекаємо від цього освітлення? Саме перше – дуже приємно буде, коли вечором можна буде пройтися вздовж село, і воно буде світитися. Далі, це велике зменшення затрат на освітлення вулиць, тим більше, що освітлення буде на сонячних батареях, не буде використовуватися електроенергія. Було підраховано витрати, якщо б ці стовпи, до речі, буде встановлено по проєкту, у нас 23 стовпи, і якщо б ці витрати були від від електрики, то на рік йшло би витрат біля, де зараз, ми прорахували, 34 тисячі гривень. А це буде безкоштовно. Безкоштовно і
і порахувати, скільки років буде функціонувати, служити, власне, така система, скільки економії. І хочу додати, теж дуже велика заслуга є в цій роботі, в цій участі голови сільської ради. Ніколи він не сидить на місці, у всіх питаннях він компетентний, як і в другій фазі проєктів заміна вікон у школі, завжди він був поруч, завжди ми працювали разом, згуртовано. Так само наша громада дуже згуртувалася, повірили ми, що ми можемо щось зробити. І зараз от працюємо, чекаємо вже нашого результату праці. Будемо сподіватися, що ті громади, які ще не підключилися до проєкту, теж повірять і теж захочуть це робити. Скажіть, будь ласка, як виникла оця ідея з енергозберігаючими технологіями, зокрема, щодо освітлення вулиць у селах завдяки сонячній енергії? Ну, справа в тому, що кожен проєкт, друга фаза відрізняється від першої, тими, що якісь інновації впроваджуються. І коли в Україні, як і в всій Європі, серйозно постала проблема з енергозабезпечення, відповідно, наш проєкт оголосив цей напрямок. Поки що цих 6 громад – це тільки пілотні по області. Це ще не це 6 громад, які будуть в себе в селі, на вулицях так, встановлювати? Ні. Значить, 2 тільки встановлюють освітлення – це Зубрець і Старий Олексинець Кременецького району, а ще 4 впроваджують інноваційні, скажімо так, заходи в системах опалення шкіл. Це і пілети, це електрокумуляційний обігрів, це теж геліосистеми, тобто використання енергії сонця. Ці 6 громад повинні якраз стати пілотними і показати успішність і дієвість оцих інноваційних напрямів. Тому що тут ми даємо більшу суму, тут, відповідно, більша вартість проєкту, він складніший технічно. І якщо область нормально спрацює, значить вже в третій фазі, це ще не зовсім третя фаза, це тільки, скажімо так, пілоти для третьої фази. А насправді третя фаза почнеться з 2013 року, і отам якраз велика частка буде, напевно, цих інноваційних проєктів повинна розбирати. Так, 2014 року. Так, з першого кварталу ми розраховуємо, що почнеться третя фаза. І, відповідно, в третій фазі, крім отаких інновацій, буде ще, відповідно, якісь муніципальні проєкти для невеликих міст. Тобто ми будемо працювати і в містах. Зараз ми в основному тільки в сільській місцевості працюємо. Зрозуміло. Мене цікавить таке питання. Які найбільші суми треба було збирати населеним пунктам? Ну, зокрема, селам. Хоча тут і теж не варто, напевне, треба брати до уваги кількість жителів і суму, масштаб проєкту, і яку суму вони зібрали. Ну, в середньому, якщо в основні наші проєкти, де ми даємо по 10 тисяч доларів, то відповідно громада має зібрати біля 8 тисяч гривень. Крім того, багато громад йшли на те, більшість громад йшли на те, що вони ще частину внесли працею, тобто виконували робіт своїми силами. В другій фазі для тих невеличких проєктів, як ми називаємо відтворення методології нашої, де ми даємо тільки 2 тисячі доларів, там їхня частка 5 тисяч. Але той самий Зубрець, присутня тут голова громадської організації, замість 5 тисяч, яка була необхідна, вони зібрали 16 з людей. Для інноваційних проєктів їм вже треба збирати десь порядка 11-12 тисяч, тому що там більша вартість проєкту. Але я ще раз кажу, ми були здивовані, коли ми підбили результати першої фази, і сума коштів громад і грошима, і працею десь більше мільйона гривень. Тобто вони значно перевищили ваші очікування і так, ті вимоги до того, скільки потрібно. Ті мінімальні вимоги, так. Зрозуміло. Гаразд. Наша програма підходить до завершення, і зараз ми ще раз відтворимо от цей нюанс, який пов'язаний з тим, що робити в сільській громаді, якщо в них не вирішені певні соціальні питання. Отже, можна зайти в інтернет, можна звернутися до районних державних адміністрацій і районних рад, так? Справа в тому, що ми в кожному районі, де ми працюємо, стараємося налагодити роботу ресурсного центру громад. Так як в нас в області, так і в районах. Тому що наш проєкт, він не один. Є в нас багато проєктів по фонду місцевого самоврядування, виграють громади, в тому числі Тернопільщини. Є багато міжнародних проєктів, зараз Євросоюз починає давати кошти безпосередньо в райони і області. Тобто можливості розширюються. І головне, що цю інформацію донести. Тому що наш проєкт, він, який би він скільки фаз не мав, і скільки можливостей беремо, все рівно ми все не охопимо. І ми стараємося, щоб ці активні громади і ці райони мали можливість мати інформацію. Якщо ця інформація є в нас, значить ми її доводимо до районів. Якщо це вони самі, ресурсні центри працюють, вони відповідно і без нас знаходять ці проекти і стараються брати участь в грантових конкурсах і вигравати. І в нас таких прикладів є, і кожен виграний грант нашою громадою для нас не менша, скажімо так, радість, чим просто наш реалізований проект. Тому що це видно, що наша праця не пройшла даром, і громада дійсно починає шукати, а не чекає тільки наші кошти. І ще один нюанс, який мене теж цікавить. Ми сказали, що проекти дали можливість людям повірити і самоорганізуватися. І вони значно активніше почали займатися власними проблемами.
і повірили в себе. Але ще один нюанс, який пов'язаний з меценатством. Ми знаємо, що є багато підприємств, які і десь працюють на території сільських рад, і може і не на території. Але от ця традиція меценатства в нас в Україні ще не дуже поширена. Хоча, можливо, саме проекти і, можливо, збурять активність меценатів майбутніх. Як ви вважаєте, пане Григорію, от це питання справді можна таким чином якось вирішити? Коли б громади вже активніше зверталися до різних підприємців, допомогти їм, сказали, що от ми зібрали 16 тисяч на те, щоб освітлювати. І нам не вистачає ще 2 тисячі. Так, і нам не вистачає там 5 чи 10 тисяч, от допоможіть нам. Ну, звичайно, що це допоможе, тому що тоді підприємці побачать, що вони не дають, знову ж таки, як цю бездонну бочку постійно, давай, давай, давай. Громада щось хоче, громада щось вирішує, їй не вистачає, їй треба допомогти. Саме в тому сенс меценатства – це не утриманство, це допомога. І я думаю, що це змінить психологію, вже змінило психологію багатьох громад, і це змінить психологію і нашого бізнесу, який буде активніше брати участь в житті територіальних спільнот базового рівня. Ми от в відеоматеріалі теж бачили, що люди говорили про те, що долучалися меценати, долучалися підприємці. Ви маєте інформацію, скільки загалом в рамках тих всіх проєктів, які в першій і другій фазі, долучалися з власної ініціативи підприємці, як у ролі меценатів? Ми зараз ще не підбили підсумки по другій фазі, в принципі, це ще все триває, але і досвід першої, і другої фази показує, що десь в половині сіл меценати підключалися. Тобто хтось давав 30 тисяч, хтось давав 10, хтось 5. Це залежно від того, які були потреби на той час громади. І, в принципі, тут головне те, що сам меценат побачив, що громада активна, що варто сюди давати кошти, тому що вони не пропадуть, вони дійсно вирішать проблему. І навіть допомогли такі, скажімо так, дрібниці на перший погляд, як то, що громадська організація має свій рахунок. Часто меценати не хочуть давати гроші в конверті, скажімо так, чи з кишені витягати і давати готівку, а офіційно дати по перерахунку. І тому тут громадські організації виграють і тим, що вони мають можливість офіційно приймати ці кошти до себе на рахунок. Скільки громадських організацій сьогодні створено у селах? Адже по цьому ми можемо говорити про активність населених пунктів. Наявність громадської організації – це вже є певна господарсько-фінансова, наскільки я розумію, активність. В першу чергу це призначення громадських організацій, ну, десь у селах. Порядка 110 громадських організацій створені нові, але нам головне, щоб вони після проєкту далі активно працювали. І в нас є багато прикладів, коли використовується їхній рахунок, використовуються наші підходи. І для нас навіть головне не стільки їх створено, а от іменно як вони працюють після проєкту. І вже є зараз є результати того, що так. Після є, проєкту... Є, чули, і є, в принципі, наші інші приклади, які це підтверджують. Гаразд, я усім вам дякую за участь у програмі. Сподіваюся, що ті, хто нас дивилися, зокрема, сільські громади, які побачили і почули про позитивний приклад вирішення нагальних соціальних проблем, зможуть для себе зробити висновки і теж зможуть самоорганізуватися. І вже знають, куди звертатися, щоб не залишитися на самоті і де отримати організаційну допомогу і фінансову теж. Я вам дякую за участь у програмі, а вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!